Baldur's Gate 3 має багато недоліків і багів, навіть критичних. Ще й зуміло розпалити мовний конфлікт в українській спільноті. Але для мене це найкраще, що я грав за останні 3 роки щонайменше. І сьогодні я вам про це детально розповім. Дай Боже, з вами Oldboy, і це огляд Baldur's Gate. Брама Baldur 3 з перших секунд занурює нас в якийсь незрозумілий вир подій. Дектулхоподібний інопланетянин вживлює нам через око невідому личинку. Але тут одразу прилітають якісь зеленошкірі гуманоїди на драконах, які підбивають корабель з нами на борту, після чого ми приземляємось не дуже м'яко на узбережжі, де і бере початок ця пригода. Для кращого розуміння, що сталося і хто ці всі люди, я додам трохи контексту з лору Всесвіту, який ніяк не спойлерить саму гру. Отже, ктулхи – це інопланетна раса наймення Ілітиди. Вони розмножуються завдяки тим самим личинкам, якими заражають інших гуманоїдів, що з часом перетворює їх на собі подібних ктулх. Пробачте мене, діендішники, за жаргон та помилки. Я пояснюю на хлопський розум, що сам вичитав в інтернеті. І де помилився, обов'язково в коментах мене виправляйте, не соромтесь. Так ось, самі ж Ілітиди мешкають в підземному світі Торілли, куди їх вигнали після невдалої спроби поневолити все живе. А раніше вони були великою імперією, де взагалі нагибали піввсесвіту. Що з іншими Ілітидами за межами Торілли, я не знаю, але це і не суть насправді. Торілла ж це планета, де розташований регіон Файрун, де неземне, він же Невервінтер, якщо хтось колись грав в ігри з одноіменною назвою, і наша брама Балдура. Хто не в курсі, то це також назва міста. Всі Ілітиди пов'язані центральним мозком. Через цей мегамозок Ілітиди комунікують телепатично, як по Wi-Fi, а також мають різні пси-властивості, як то гіпнотизувати своїх жертв тощо. Зелені чоловічки на драконах – це гітьянки, або ж діти гід. Це потомки однієї древньої раси, яку Ілітиди колись поневолили. Потім займались селекцією і вирощували як ідеальних рабів. Але одна з рабинь, вона ж Гід, повстала проти пожирачів мізків, уклала союз з драконами і пішла на Ілітидів війною. Причому дуже успішно, бо як можна побачити з першої заставки, гітьянки вистежують мацаків де тільки можна і на драконах напихують їм за капішон. І ось після цього нападу на корабель ви потрапляєте на узбережжя мечів на околицях міста Брама Балдура. Насправді там все значно заплутаніше. Є ще інша каста гітів, які проти гітьянок і за пацифізм. Була ще в Гіт радниця на ім'я Валакіт, яка також зіграла вагому роль. Але це все вам розкажуть більш детально в грі. Я ж просто розповів найосновніше для зав'язки. І саме основна історія крутитиметься навколо Ілітидів і нашого з вами бажання витягнути хробака з голови. Але в грі до третього акту масштаби настільки розростуться, що гра вплете в основну сюжетну лінію і наративи з попередніх ігор серії. Якщо ви не грали їх, то це не страшно, бо все ж Треті Ворота мають свою окрему історію. А зв'язок сюжету з попередніми іграми ви помітите аж в третьому акті. Ну, або не помітите, якщо ви не грали і не дивились ніякі лорні відоси по перших двох частинах, як це зробив я. Але все ж зв'язок тут є, і старим фанатам буде дуже приємно, що Baldur's Gate 3 це не просто паразитування на франшизі, а дань оригіналу. Щодо геймплею, то на перший погляд це типова ролівка старої школи. Ізометричний кут камери, багато діалогів, а вашу долю може визначити банальна випадковість. Проте не варто забувати, що це гра у всесвіті і на базі Dungeons and Dragons, а тому багато чого буде для вас незвично. Наприклад, тут немає мани у ваших персонажів, а кількість атак та використаної магії за поточний бій вимірюється комірками та діями. І на момент створення персонажу ви зразу зрозумієте, що нічого не зрозуміло. І це нормально. На початку гра дуже складна. Тут тільки раз невеликого зросту аж 3 штуки, як і різних магів. Субрасів драконича аж 10. 10 штук. А ще класи по типу барди, воїни, паладіни, друїди. Додайте ще різні стати по типу спеціалізації, риси, характеристики, реагування, здібності, стани, опірність. І це ще я мовчу про різні підвиди магії. Замовляння, закляття, чародійства і так далі. І тут, до речі, багато хто жаліється на переклад, мовляв, незрозуміло. Але в оригіналі так само все це є. Так само його багато і так само воно спочатку плутає.
Просто хто давно грає D&D, вже звик. Щоб легше було в цьому всьому орієнтуватись, розробники створили цілу низку підказок. Затиснувши кнопку Т, ви можете навестись на неї і підсвітити незнайомі терміни. І так можна підсвічувати незнайомі терміни в підказці практично до нескінченності. Але прорвавшись через перші труднощі, гра починає вас захоплювати своєю продуманістю і вже не відпускає. Так само мене не відпускає чудова новина, що око та повернись живим в рамках проєкту «Око за око» вже передали нашій територіальній обороні всю партію кулеметів. Тобто наше військо вже посилилось 200 крупнокаліберними кулеметами, які допомагають знищувати ворога і рятують життя військовим. Але це ще не кінець, адже щоб озброїти ТРО до зубів, потрібно ще 100 гранатометів та 300 мінометів. На лічильнику вже майже 250 мільйонів, але наша ціль – 400 мільйонів гривень. Для того, щоб її досягти, потрібно регулярно заправлятись пульсом помсти на око або ж донатити на спеціальний рахунок «Повернись живим». Посилання для ознайомлення я залишу в описі під відео. Око за око. Геймплейно ж Baldur's Gate 3 – це якщо ви коли-небудь бачили, як в D&D грають в серіалах чи кіно, або ж самі грали, то, на диво, це дуже схоже. Брама Балдура базується на 5-й редакції цієї рольової настолки. Тому більшість механік дуже бережно перенесені в віртуальний світ. А кістка, в народі кубик, вирішує вашу долю у всіх можливих випадках. Захист прораховується нею. Чи пройде атака також нею. Скільки ви шкоди нанесете цією атакою, теж залежить від кістки. Як і просто тонни інших різноманітних процесів під час грання. Щодо вище згаданих комірок, вони ж чарунки чи кістки. Кістки першості, то це типу як один слот магії або фізичної атаки, замість розповсюдженої мани. У вас є дві дії – основна та додаткова, і можливість обмежено рухатись по карті в свій крок. І так, я думаю, вже очевидно з відеоряду, що бойова система тут покрокова, хоча по світу ви пересуваєтесь в реальному часі. І ось під час основної дії ви можете робити всі важливі ходи, наприклад, прокастовувати магію, кинути чимось, вистрілити з лука чи вдарити зброєю ближнього бою. А в додаткову дію у вас є змога випити зілля зцілення, піти в стелс тощо. Додаткова дія програє основній в арсеналі, адже це по суті дія другою рукою. Але якщо вміло планувати свій хід, то вона також буде постійно задіяна вами. Тим паче, що з часом ближче до третього акту і в додатковій дії будуть з'являтись цікаві речі. Наприклад, деякі активні вміння з предметів, чи знову ж таки удар кінжалом з другої руки. Інколи такий удар може бути вирішальним у вашій битві. Та й взагалі в бою гра вимагає, щоб ви були дуже креативним. Адже навіть на найнижчій складності це не буде легенька прогулянка для непідготовленого гравця. Брама Балдура змушуватиме вас взаємодіяти з оточенням та постійно щось вигадувати. Наприклад, одного разу я бився з ватагою дуже сильних противників, де бос кидав на полі бою часові бомби. Проте ці бомби можна було переставляти персонажами навколо себе, куди дотягувалась їх рука, без задіювання основної чи другорядної дії. Таким чином я складав біля ворогів всі бомби, які їх ватажок розкидував, а потім стрілою підривав, створюючи просто фейерверк з розірваних супостатів. Ще в одному бою, доки ворог дуже довго читав нотації моєму основному персонажу, я своїм поплічником обійшов його і просто виштовхнув в безодню, пропустивши весь епічний і дуже важкий бій з ним. Або ж одному з босів я програв в соплі перший раз, але потім склавши стратегічний план і, звісно ж, використавши кілька десятків сейвлоадів, я вийшов з дуже довгого і напруженого бою без жодної шкоди. Хтось може сказати, що зберігатись під час бою – це не трушно. Але це механіка гри, тому ви можете або користуватись цією привілеєю, або ні, якщо бажаєте віддати все на волю D20. Швидке збереження, до речі, дуже рятує. І в певному сенсі для когось ця гра стане прямо таки симулятором кнопки F5, як в старих добрих RPG-шках. Автосейви рідко, тому ви часто можете потрапити в ситуацію, коли ви збереглись бог знає коли, а зараз зберігатись вже пізно, бо ледве дихаєте, а ще пів підземелля попереду. Зате зробити сейв можна в будь-яку секунду, навіть під час бою між ходами, навіть всередині діалога і за бажання заабузити механіку кидання кістки. І так, хоч звичніше казати кубик, але кубик – це 6 граней, а кістка – це інколи 6, інколи 4, а дуже часто в нашому випадку 20.
Тому так, в перекладі тут кістка. Після того, як ви витратили всі чарунки і більше не можете використовувати нормальну магію чи активні скіли, ви повинні відпочити в таборі. Свій табір можна розбити практично в будь-який момент між боями. Також там ви можете поспілкуватися зі своїми побратимами, змінити героїв в своєму гурті чи скинути непотрібний мотлох. А ще в ньому часто відбуваються сюжетні події. Щоб не абузити і не спамити відпочинок після кожного бою, розробники продумали систему провіанту, тобто їжі для ваших героїв, яку потрібно витрачати щоразу, коли ви хочете відновити сили. Але іноді ти йдеш в табір, а тебе застає зненацька натовп розбійників там, і тобі треба напівживим з ними ще розправлятися, а вже потім йти на відпочинок. Проте іноді є локації, які тобі потрібно пройти без жодного відпочинку, особливо якщо це якась дорога до боса і бій з босом. Тому, коли гра вас застерігає, що обережно, далі буде важка і небезпечна локація, краще перепочиньте перед нею і візьміть зі складу всі необхідні згортки магії та припаси. Кожна сутичка – це наче маленька партія в шахи, проте з серйозною складовою випадковості, через те, що все у вашому житті вирішує кістка. Взагалі, бої – це те, що буде у вас забирати найбільше часу. У мене один такий тривав мало не цілий день, бо я не міг забороти боса і постійно помирав, а кожна спроба займала десь 40 хвилин. Окрім основної магії в комірках, є магія в згортках, є алхімія, є навіть ковалі, але їх послугами я так ні разу за гру не користувався, бо гра дозволяє тобі проходити власним шляхом. Також ви можете вивчати субкласи та змінювати клас власного героя, чи наймати в таборі учахлого несюжетних поплічників. Хто пам'ятає таверну з гри «Герої», той розуміє приблизно про що я. Ще з часом вам стане доступна сила Ілітида. Це окрема механіка з окремими пасивними та активними навичками. Прокачуючи її, ви прямо в мозок собі пуголовка додаєте. Хоча якщо ви ортодоксальний противник хробаків в голові, то від цієї механіки можна також відмовитись. Бо тут можна відігравати, як вам заманеться. Але що найголовніше в брамі Балдура 3 – це її просто непристойна кількість виборів та монструозність розмірів. Про те, що в грі можна створити будь-якого персонажа з власною передісторією, я вже казав. Але також ви можете зіграти за одного з уже створених персонажів, у яких є свій бекграунд та передісторія. Але відігрувати ви їх можете як вам заманеться. До речі, якщо ви будете виконувати дії за ваших компаньйонів, які будуть підходити під їх прописаний типаж, то будете отримувати можливість перекидувати повторно кубик в разі невдачі. Менше з тим, що я хотів сказати, що різноманітність та креатив тут розповсюджується на все. До будь-якої мети можна дістатись кількома способами. Просто деякі з можливих варіантів складніші, ніж інші. Коли ти не в бою, в тебе є можливість використовувати свої вміння, не очікуючи на реакцію від світу. Наприклад, постійно кидати на себе магію невидимості, доки ніхто не помітив. Чи активно використовувати замовляння, які не потребують чарунків чи кісток першості. Хочете, ламайте двері відмичкою. Хочете, спаліть їх, якщо вони дерев'яні, а ви достатньо потужні. Не можете відкрити замок в цьому сундуку? Вкрадіть цілий сундук до табору, розберетесь там, що з ним робити. І так, тут, до речі, дуже зручно можна відправляти речі до скрині в табір прямо з відкритого світу. Не обов'язково телепортуватись повним мішком награбованого самотужки. Діалоги – це також окремий вид мистецтва. Гра намагається передбачити як найочевидніші, так і найдивніші варіанти відповідей, щоб створити максимальний унікальний досвід. Від серйозних бесід з роботами просто створення Всесвіту до намагань порозуміти зі щуром в підземеллі, що в деяких випадках може навіть вдатись. Тут все як в фільмах, де грають в D&D. Можна дійти до вепра, закадровий оповідач скаже: вепер дивиться на тебе як на лайно. Ти вибираєш дію показати, який ти крутий, і кидаєш кістку на те, чи оцінить вепер твій жест, чи копне в пах. І так у всьому. А про романтичні стосунки з ведмедем та інші незвичні повороти, я думаю, ви і самі вже чули достатньо. Гра не відчувається старою ролівкою, яку ти просто дивишся зверху і читаєш текст. Кожна дія супроводжується просто тонами якісних катсцен. Іноді з достобіса кінематографічним візуалом. На кожному повороті на вас чекає відеовставка. Кожен момент детально проілюстрований і ефектно відіграний. І це не тупі вісьмірки, де з двох боків показується голова, що говорить, і все. Персонажі емоційно реагують, все переповнено харизмою та індивідуальністю. І кожен діалог прописаний з неабиякою дотошністю. І всі ці елементи, боївка, діалоги, взаємодія зі світом,
є неймовірно глибокими, що і дарує те саме омріяне відчуття відігравання персонажу так, як вам хочеться. Не дарма Ларіани розробляли цю гру понад 6 років, і не дарма інші імениті студії бояться, що їх продукти тепер неодмінно будуть порівнювати з брамою Baldur's Gate 3. Адже це справді еталон того, як можна і треба. Студія задала таку планку, до якої буде дуже важко дотягнутись, як в свій час це зробили The Last of Us чи RDR 2 у своїх жанрах. Світ гри велетенський, а вашу дружбу з супертійцями щоразу будуть піддавати випробуванням. І не всі ваші рішення їм сподобаються. У вас немає показника, чи ви поганий, чи злий, але є показник стосунків з вашими товаришами. Завдяки цьому ви можете більше дізнатись про своїх супутників, відкрити додаткові квести, нові вибори в діалогах і тому подібне. Наприклад, я хотів заромансити друїда, бо це був би дуже веселий жабогадюкінг, щоб вставити його в огляд. Оскільки я грав за драконича. Але чи то друїди недолюблюють мою расу, чи що, але мій табірний ведмідь навіть в команду зі мною не хотів йти. Не те, щоб щось більше. Хоча залишався доволі привітним в діалогах. Інший мій поплічник-вампір попросив мене вкусити. Я погодився, такий маленький кусь. Проте вампір не втримався, а я його вчасно не зупинив, і він мене вбив. Але на цьому гра не завершилась. Просто я лежу дохлий посеред нашого табору, а всі ходять навколо мене і бідкаються, як же це сталося. В результаті я воскресив себе цим же вампіром за допомогою свитка. Ми трохи поспілкувались і дійшли згоди, що це було непорозуміння. Але кусати себе я йому більше не давав, хоч і дозволив гризти ворогів. І таким чином гра постійно вас провокує відійти від цілі і більше відігравати роль. Десь страшна хвороба у вашого мага в таборі, яка перетворюється на побічний квест протяжністю в гру. Десь фанатичний поплічник, який заплутався, а потім ми з ним боротимемось проти богині, якій він поклонявся. А десь вампір, історія якого також дуже сумна і неоднозначна. Загалом більшість квестів, які пов'язані з вашими побратимами, так чи інакше оновлюється весь ваш шлях у грі. І кожні кілька годин отримують черговий ось це так поворот. То один шарлатан, запропонувавши ліки від личинки, натомість виб'є вам око, а інший замість того, щоб допомогти, отруїть. Одного разу я потрапив в крипту, де зустрів розбійників. Довго не думаючи, я сказав, що я древнє божество, яке вони розбудили. В мене прокнула кістка, вони мені повірили і розбіглись в різні боки. Адже в цій грі справді безліч передбачено варіацій подій, які могли б з вами статись. І найкрутіше те, що практично з кожної такої події є багато креативних виходів. Кожне завдання має кілька підрівнів під завдань, і вони часто починаються як щось маловажливе, а потім перетворюються мало не в одну з основних подій гри, як, наприклад, історія Тінесерди. Але при цьому багато з цих завдань можна не продовжувати. Типу, досліджуючи руїни, де мешкають гобліни, можна виконати основний квест, що пов'язаний з Пуголовком, і піти собі далі по грі. А можна піти ще врятувати там друїда. А можна потім виконати прохання цього друїда і вбити ще всіх ватажків гоблінів там. А далі ще й спуститись в підземний світ, через який дістатись місячних веж. Або не йти в підземелля, а зайнятись іншими завданнями вже в новій локації. До місячних веж веде кілька шляхів. При цьому у вище згадану підземку можна дістатись 4 різними способами. Розгадати загадку потаємних дверей, чи загадку з зірками, або магією в одній з кімнат зламати хитку підлогу. І про жоден з цих способів вам напряму не розкаже гра. Ви повинні самі досліджувати цей світ, читати записки та книги, і докопуватися до відповідей. Наприклад, в локації Підморок є дуже жорстокі монстри. Але якщо у вас буде при собі певний предмет, вони взагалі вас не атакуватимуть, а будуть дуже товариські. І все це є в записках або діалогах персонажів у грі. Якщо ви уважно граєте і досліджуєте цей світ. Ця гра саме для дослідників. Якщо вам подобається шукати різні варіанти та способи вирішення проблеми, вона однозначно для вас. Загалом у вас піде близько 120-150 годин, якщо ви вперто будете ігнорувати більшість побічних завдань і поставите собі за ціль виключно пройти гру. Якщо ж ви будете займатися відігруванням персонажа, який допомагає всім, шукає різноманітні секрети, досліджує різні підземелля і ще й не цурається перегравати по кілька разів в бої, то вас може з легкістю чекати в 1.5-2 рази більше контенту. І як результат, вдвічі більше витраченого часу на гру. І це тільки на одне проходження, за яке добре, якщо ви побачите, бодай 20-30% гри. Бо як я вже казав, відіграш тут
надзвичайно різноманітний. Проте, якщо ви думаєте, що гра вийшла без проблем, то це також неправда. Тут дуже незручний інвентар і його менеджмент, а якісь фільтри для зручного сортування просто життєво необхідні, а їх немає. Анімації в катсценах хоч і здебільшого круті, але інколи різко змінюють одна одну. Це пов'язано з тим, що надто багато варіацій, і гра інколи не встигає обрати потрібну під час зміни ракурсу камери. А потім ваш герой може різко змінити позу чи вираз обличчя прямо в кадрі, що дуже чіпляється за око. Також нервують довгі завантаження, і це неймовірно фруструє. Так чи інакше, ви будете перезавантажуватися часто. І коли щоразу у вас лоадскрін по 10-30 секунд на SSD, це підхарює. Окрім цього, не варто забувати, що тут дуже високий поріг входу. Гра не сильно пояснює, в чому фундаментальна різниця між чародієм, чаклуном чи бардом. Тут є вище згадана мною система, коли ти натискаєш на Т на своєму ворозі, персонажі чи будь-якому вмінні і можеш прочитати, що це таке, але оскільки система D&D дуже складна і своєрідна, на початку гри, щоб прочитати, що все це означає, у вас може бути відкрито безліч цих дощок з підказками на екрані. З часом ти звикаєш до гри і підказки перестають бути потрібні, але на початку це, доволі складно, будемо чесні. Можливо, розробникам варто було б зробити більш плавне введення в правила гри. Натомість, якщо ти новачок в цій системі, тебе немов одразу кидають на глибину, коли ти ще не вмієш плавати. З іншого боку, можливо, затягнутий початок зіпсував би враження від подальшого процесу. Тут палка в двох кінцях. Ще однією проблемою ігор з такими системами є камера. Вона дуже незручна. Особливо проходячи двері, ви натискаєте не туди, і герої повертаються, туплять взад-вперед. А про те, що в грі є клавіша О, яка показує вид зверху, що дуже допомагає в точнішому плануванні битви, я дізнався через годин 30 грання. На додачу, дуже довго думає АІ в боях, хід яких не можна пропустити чи пришвидшити анімацію. Через це бої можуть тривати навіть годину часу, якщо це якась битва з босом. Епічно, круто і видовищно, але, сука, дуже затягнуто, коли ти ходиш чотирма персонажами, а проти тебе ходить 20 персонажів. Ну і куди без багів. Є моменти, де персонаж має стрибати, але не стрибає. Ти бачиш, що він може, але гра не дозволяє туди переміститись. Можливо, тому, що це насправді не платформа, а декорація. Також дуже багато візуальних багів. Одяг дергається, не промальовуються текстури, а в деяких місцях якийсь лівий текст з'являється по типу написа в діалогах, кінематографічна заставка. При великих зарубах FPS просто виходить з чату. Коли купа людей на одній локації, інколи просто слайд-шоу. У мене, звісно, не 4090, але 2080 Ti теж не найгірша картка. Хоча кажуть, що це проблема на будь-яких машинах. Тож, можливо, це якісь недоліки самого двигуна гри, і сподіваюсь, часом це якось виправлять. Ще тричі я ловив софтлок. Тобто гра не давала рухатись далі, і потрібно було завантажувати старіше збереження. Одного разу я думав навіть, що запоров проходження, коли мої герої не могли відійти ніяк від прокляття, а я вже з цим прокляттям награв кілька годин. При цьому гра відмовлялась відправляти мене в табір для відпочинку чи будь-де інде телепортом. Побороти цей баг вдалося тільки пробігши пішки до фізичного телепорту, через який я мануально вже зміг відправитись в табір і відпочити. Все це плата за те, що гра вийшла на місяць швидше, ніж планувалось. Хоча і в вересні, будемо чесні, вона ще буде доволі далека від ідеалу в технічному стані. Але враховуючи монструозність гри, це ложка дьогтю в океані меду. Як і насправді проблеми локалізації, які створили якийсь нездоровий гейт навколо перекладу. А тепер перейдемо до гаряченького. Складнощі перекладу і мовний срач. Як же без цього? Перші ж години запуску гри в інтернеті почали розгортатись палкі дискусії про те, що переклад поганий. Одні казали, що немов Google перекладач запхали і додали шароварщини, інші ж говорили, що текст навпаки перемудрений і важко читати, а треті досі продовжують сперечатись з більшістю термінології. Адже словотвір для них – це фігня, а от трансліт має бути. Бо так зручно, всі вже звикли, а тому давайте як зручно, а не як треба. І насправді кожен з таборів незадоволених частково правий. Але ця частка сягає, можливо, 1-2%
від всієї локалізації. Давайте почнемо з перших. Те, що гра перекладена Google перекладачем, можуть сказати тільки ті, хто не грали в гру з українською або не користувалися ніколи Google перекладачем. Тому цей тейк беззмістовно навіть брати до уваги. Але є правда в тому, що в проєкті було чимало шароварщини. Не знаю, хто зі спілки вирішив проявити такий в лапках креатив, що вирішив доречним запхати в гру спалахуйку, шаровари та паляницю. Але це ненормально, і так не має бути в жодному адекватному перекладі. Так само, як і дієвидло навіть в контексті Великодки. Бо цим ви псуєте все занурення і цілісність світу. А тому не здивуюсь, якщо більша частина цієї, назвемо її, недолугої колоритизації туди пройшла через зжаті сроки і не до кінця вичитаний текст. Все ж над українською працювало аж 32 людей. Це найбільша кількість локалізаторів серед всіх інших мов в брамі Балдура. Тож цю проблему можна вважати повністю вирішеною. Друга проблема – це переускладнений текст. І він тут справді є. Але кількість такого дивного і переускладненого тексту доволі мала. Це діалоги Чахлого, який є дуже древнім і говорить старою такою собі шекспірівською мовою, та ще кілька персонажів. При цьому український текст справді читався значно важче, ніж англійський. Що є доволі абсурдним, коли ви не носій англійської, зрозуміли її краще, ніж переклад. Але наскільки мені відомо, це вже також все виправлено. Текст спрощено до адекватного вигляду, хоча навіть ось цих переускладнених реплік було доволі мало за гру. В цьому пункті варто відмітити, що також чіпляються до різних діалектичних слівечок, наприклад, у фразах гоблінів. Але в літературі та кіно це абсолютно нормальний спосіб передати відмінність певної касти в їх манері спілкування. Тож цю претензію вважаю абсолютно нерелевантною. Ну і найголовніша, найбільш підпалювальна сракі тема – адаптація термінів та власних назв. І про це давайте поговоримо більш детально. Проте відмічу, що я не локалізатор ігор, і це моя власна думка. Скоріш за все, у вашому випадку, історія та ж сама. В чому суть? Існує два найпопулярніші способи перекладу. Це транслітерація та адаптація. З транслітерацією, я думаю, все максимально зрозуміло. Всі назви рас, міст та чудовиськ ми просто транслітеруємо. Що віжу, то паю, як кажуть за перебріком, і це, до речі, дуже в тему, тому що якраз вони найчастіше використовують транслітерацію. Вінтерфелл, Ріверан, Дворф, Халфлінг і так далі – це все транслітерація. Його люблять або ті шанувальники російських перекладів, або шанувальники оригінальних назв, які звикли до оригіналу і хочуть, щоб так було і в перекладі. Бо зручніше і не треба адаптовуватись. В українській літературі та кіно найчастіше використовують саме адаптацію. Так само, як це роблять і спілка «Шлях би трав». Суть цього підходу в тому, що ви перекладаєте і адаптуєте все, що можна перекласти з мови оригіналу, в даному випадку англійської. Але не перекладаєте прізвища і не перекладаєте слова, які нічого не значать мовою оригіналу. Наприклад, ви не перекладаєте гітьянки, які нічого не означають англійською, так само, як дроук чи ілітиди. Але перекладаєте халфінги, бо це раса, яка побудована від англійського слова «half» плюс суфікса «ling», що означає в англійській або приналежність до чогось, типу роду праці чи якогось гурту, або як принизливо применшене. Дякую, до речі, підписнику, який допоміг мені в цьому розібратись. Тобто в нашому випадку халфлінг – це піврослик. Все логічно. Так само Тінесерда. Багато хто горить з цієї адаптації, але в оригіналі вона Shadowheart, а її ім'я безпосередньо впливає на історію в сюжеті. Так само, як ім'я одного з персонажів третього акту – Імператор. В нього навіть є цілий монолог про його ім'я. І якщо не перекладати Shadowheart і The Emperor, то людина, яка не розуміє англійської, просто в душі не буде гребсти, хто це такий і що відбувається, і про які вони серця та імператорів. Операторів говорять, адже переклад в першу чергу для людей, які не розуміють англійську, і це необхідно всім засвоїти і зрозуміти. А тому слова, які мають прямий переклад, для правильної адаптації потрібно перекладати. Чи то Тінесерда замість Shadowheart, чи то карлики замість дворфів, бо ні перше, ні друге не є українськими словами, а транслітерація англійських. Я не проти дворфа, якщо що, але карлик – це також абсолютно нормальний вибір, який повністю підходить під правила адаптації.
адаптації. Бо в англійській він означає і хворобу, і расу. Той же Тіріон Ланністер в «Грі престолів» також дворф, як і Гімлі у «Володарі перснів». І у всіх випадках в літературі цей термін завжди адаптують і перекладають. Проте контраргументом проти адаптації в інтернеті часто ставлять, в приклад, кривий переклад «Гаррі Поттера» з коростами, крістражами і пуфендуями. Що ж, давайте розберемо цей приклад більш детально, і ви зрозумієте, чому «Шлях Бетрав» здебільшого перекладає так само добре, як українські локалізатори книг по Гаррі Поттеру. Отже, для початку не забуваємо перше правило, що те, що можна перекласти чи адаптувати з англійської, адаптуємо. Наприклад, в нашому перекладі є український залізопуз, який в оригіналі Ukrainian Iron Belly, кіт Герміони Криволапик, що в оригіналі Крукшенкс, та моє улюблене Алістер Дикозор Муді, в оригіналі Алістер Мед Ай Муді. Натомість в українському перекладі є Скаберс, який в Росії російському Кароста, Снейп, який за болотом снег, чи ті ж Гафлпаф на пару з Горокраксами, які в орків, крістраже та пуфендуї. Бо в українській адаптації не перекладались і не адаптувалися ті слова, які не мають значення англійською, або прізвища героїв. Саме так і робить переклад «Шлях Бетрафу» з «Воротами Балдура». Перекладає і адаптує те, що можна, і те, що має значення, але залишає транслітерацію там, де цього значення не існує, або якщо це прізвище героя, як, до прикладу, гітьянки, ілітиди, дроу чи ельфи. Тож, порівнювати переклад ШБТ з російським перекладом Гаррі Поттера, посилаючись на пуфендуїв та корост, просто некоректно. Росіяни вигадували свої слова на заміну іншим, заміняли Волдеморта на Волан-де-Морта, щоб воно віддавало так званий «руской культурой». Це не адаптація і не переклад. Це маячня, яка нічого спільного не має до перекладів українською, зарубіжної прози чи тієї ж адаптації «Брами Балдура». Я розумію, що вам може бути незвично переходити на адаптацію, але якщо це питання життя та смерті, зробіть мод, який буде заміняти оригінальну українську на вашу українську, де всі ваші улюблені англіцизми зостануться транслітом. Тільки не нав'язуйте іншим цей доволі лінивий спосіб перекладу, яким дуже часто послуговуються якраз такі сусіди справа. Через що, нам здається, це доволі правильним та звичним, бо ми були дуже довго в їхньому інфопросторі. І мені раніше так здавалося, я не буду брехати. Але якщо трохи посидіти і подумати не тільки про себе, а в загальному про те, як будуть сприймати цей твір люди, які не знайомі з оригіналом та англійською, трансліт програє по всім параметрам на користь адаптації. І те, що ви не читали книг українською, а читали російською чи в оригіналі, а тому не знаєте, що в літературі, як правило, такі адаптують та перекладають, а не транслітерують, не доводить, що переклад «Шлях Бетрав» поганий. Поганим деякі репліки робить огидна шароварщина, але не Тінесерда і не Драконичі. Гру мають розуміти не тільки олдскульні фанати, які грали російською чи в оригіналі, а й ті, хто не знайомі з Всесвітом і англійською мовою взагалі. А через те, що вам незручні нові терміни, тому ви ходите бойкотувати гру, закликаєте писати негативні відгуки, ну це вже десь за межею здорового глузду. Бо здорова адаптація, як «Твердосерд» чи «Річ Корин» з пісні «Льоду та полум'я» Джорджа Мартіна – це правильно. І не треба порівнювати це з відсібятіною, як Волан-де-Морт, з відсилкою на російську культуру та «Майстра і Маргариту». І так, «Леді Твердосерда» – це Стоунхард в оригіналі з «Гри престолів». «Вічно зим» – «Вінтерфел». «Ріверан» – «Річ Корин». При цьому Джон Сноу там залишається Сноу. Бо адаптація – це інструмент, який потрібно використовувати відповідально. Сноу – це прізвище всіх бастардів на півночі, а прізвища в адаптації, на відміну від прізвиськ, не перекладаються. Принаймні, я неодноразово це чув від різних локалізаторів. Той же час, як Твердосерда, Тінесерда чи Річ Корин дають тобі краще зрозуміти персонажа чи локацію, їх історію і що воно означає. Чи кажете ви Білосніжка чи Сноу Вайт, Сіндерелла чи Попелюшка? І чи знали б ви, що Попелюшка – це Сіндерелла, якби не було цієї ж адаптації. В Твіттері навіть деякі індивідууми умудряються викладати особисті дані засновників спілки «Шлях Бетрав» з державних реєстрів, закликаючи тероризувати перекладачів і травити їх. Я думав, що до такого можуть опуститись тільки росіяни. Хоча, можливо, це якісь ментальні їх послідовники, таке теж не виключено. І це абсолютно ненормально. Тому це здебільшого діло звички, не більше. Хоча так, якщо з цим інструментом поводитись безвідповідально і заганятись,
то будуть виникати проблеми і в нас. І в Шляхбитра де-не-де є з цим проблеми. Окрім вище згаданої шароварщини, на мою думку, перекладачі некоректно підійшли до адаптації тифлінгів. І на це є безліч причин. І те, що їм імпів довелось зробити не бісами, а чортенятами, хоча вони не діти чортів. І те, що тепер фраза «якого біса» звучить зовсім некоректно в контексті гри. Але найголовніше – це те, що тифлінги – не англійське слово, а слово, яке утворене з древньогерманського слова, якого немає у вжитку в англійській. І якби творці D&D чи Брами Балдура хотіли б адаптувати це слово, воно б одразу було девелінги чи девілборни, але воно тифлінги в оригіналі. Тому тут спілка, на мою думку, явно дала в штангу. Так само, як на мене, не дуже влучним є Джурозвір, адаптація фамільяру. Також не перекладається з англійської, а цією істотою може бути хто завгодно, не обов'язково звір. Та й тягнути за вуха цю адаптацію можна і в бік українського слова «фамілія», закінченням «яр», як в нас утворюються слова типу «різбляр», «гончар», «вівчар» і так далі. Принаймні, це таке ж натягування сови на глобус, як і джурозвір. Також, що мені не подобається, що час від часу в назвах створінь та предметів використовують слюр і сленг. Типу «павучидло» замість, наприклад, «павучень», «чахлик» замість «чахлий», чи «вибухайлик» замість «вибуховик». Треба віддавати собі рахунок в тому, що ці терміни мають бути як енциклопедія, а не як слюр. Гравці між собою так можуть називати ці речі та героїв, але слюр не може бути офіційним терміном. Ще є деяка термінологія, яка є влучною і правильною, але яка банально плутає. Типу чарунок замість комірки магії, рукопашна зброя замість зброя ближнього бою, чи другорядна дія замість додаткової. Це банально плутає і заважає орієнтуватись, хоча слова всі питомі і правильно підібрані. Чарунками навіть в якійсь версії Лінукса називали комірки. Друге значення рукопашної битви – це саме битва з холодною зброєю. А другорядна дія – це ок, але все ж вона бонусна в оригіналі. Тобто додаткова, і це точніше. Але в грі навіть з урахуванням всього, що я перечислив, надзвичайно мало таких проблем в контексті 2 мільйонів слів. А більшість претензій, як то до адаптації, виникає саме тому, що люди звикли або до оригіналу, або до російської, де і так здебільшого транслітерація. Ну або з вредності, бо домахатись до сововедмедя, чому він ведмесич, це, ну, реально треба просто не мати чим зайнятись, щоб до таких речей доколупуватись. В цю ж тезу пхають, мовляв, а що ж локалізатори не узгодили це з перекладачами нещодавнього фільму по D&D, де був саме сововедмідь. Але якщо так, то мені цікаво інше, чому локалізатори фільму не узгодили це з Ларіан і не запитали, яким буде переклад в грі? Адже про нього було заявлено також дуже давно. Тож це по факту надуманий тейк, просто щоб протиснути те, що хочеться, а не те, що краще звучить, бо ведмесич банально краще звучить. При цьому переклад безумовно мав і досі має проблеми. Особисто для мене вся шароварщина просто огидна. Але її так само, як переускладнений текст, наскільки мені відомо, вже прибрали. І якщо будуть ще десь знаходити, будуть прибирати і спрощувати для зручності гравця. І навіть терміни, які віддають диким слюром, також, сподіваюсь, змінять. Проте ніхто не буде йти на угоду з совістю, щоб змінювати адаптацію на трансліт, бо людям, які грали в оригіналі чи російською, так зручніше. Навіть в окремих термінах, де за правилами перекладу має бути адаптація, бо це англійське слово, яке має значення. Тому так, критикувати – це абсолютно нормально. Так само, як помилятись і виправлятись, теж нормально. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ненормально – це продовжувати травлю і домахуватись до тінесерди чи ведмесича, бо вам ріже вухо. Перед тим, як задвигати про те, що адаптація – це якийсь новояз, якого немає, і ніхто так не робить, сходіть прочитайте ту ж пісню льоду та полум'я українською, або того ж Гаррі Поттера, а потім вже кажіть, що так не роблять і це новояз. Бо знову ж таки цей наратив звучить як російська мова города, а українська мова села. Трансліт – підхід адекватних перекладачів, а адаптація – підхід поїхавших фанатиків новотвору. І розганяння подібних стереотипних наративів навіть схоже на якесь іпсо, хоча здебільшого я впевнений, це просто небажання приймати нове. Натомість локалізаторам не слід забувати, що вони не створюють новий власний світ на основі існуючого – шароварами та паляницями, з павучидлами і чахликами, а перекладають та адаптують вже всім відомий світ українською. Хоча знову ж більшість проблем просто надумана, а реальні вже
давно випіляли, типу шароварщини. А ті, які не випіляли, будуть поправлені з вашою допомогою, якщо будете активно репортувати за помилки та слюр в них на сайті. Вихід гри на місяць швидше нікому не пішов на користь в плані відполірованості. Як гри, так і тексту. Але це і на краще, що ці проблеми підсвітились швидше. І їх можна майже безболісно виправити, якщо не розганяти зраду і не скасовувати переклад, в який вклали труд десятки людей напротязі років. Все, до чого я закликаю, це конструктив. Причому з обох боків. Бо казати, типу, ми вас чуємо, а потім один з учасників спілки викатує в особистому блозі статтю, що всі такі-сякі, майже шантажуючи, що в майбутньому взагалі нікого не будуть слухатись, нікого не будуть питатись, ну це також повна прутня, як і травля локалізації і порівняння її з обриганими перекладами Гаррі Поттера від росіян. Бо це взагалі не про те. Український переклад Брами Балдура якраз таки відповідає перекладу Гаррі Поттера українською чи книжок Джорджа Мартіна. І те, що люди не зможуть нагуглити гайди, бо дварф не дварф, а халфлінг не халфлінг, це також, м'яко кажучи, не релевантна претензія. Переклад роблять не як придаток до англійської, а як окремий самостійний продукт для людей, які не знають тієї ж англійської. І його першочергова задача – це перекласти і адаптувати невідомі українцям терміни українською для кращого сприйняття. А тому не потрібно маніпулювати іншомовними гайдами. Натомість, я сподіваюся, рано чи пізно буде запущений фандом та глосарій, де будуть і українські, і англійські назви різних предметів та чудовищ, щоб можна було нормально гуглити і розбиратись в тому всьому. Але не потрібно перетворювати здорового на хворого, перетворюючи самостійний переклад на придаток до англійського чи російського, бо так зручніше. Тому, на мою думку, за виключенням невеликої кількості об'єктивних пройобів, переклад хороший, і я дуже рекомендую грати саме з ним. Щодо підсумків, то так, в грі є проблеми, є баги і є просто незручні речі, які могли б бути краще. Але незважаючи на це чудовий проєкт, який заслуговує свій найвищий бал. І хоч локалізація також дала в штангу в кількох важливих речах, і шароварщина – це абсолютно огидна фігня, яка не має існувати просто як явище, все ж здебільшого переклад також чудовий, адже всю шароварщину вже пофіксили. А якщо ще не всю, то ви завжди можете написати на сайті спілки листа зі скріншотами, щоб дочистити. А найбільш спірні терміни, я сподіваюся, шлях Бетраф разом зі спільнотою пофіксять. Всім, хто не грав в Baldur's Gate 3, я її неймовірно рекомендую. А всім, хто не любить такі ігри, а полюбляє футбольчик чи шутерок, але вже якось приїлось, то також спробуйте. Особисто я не фанат старих ролівок такого типу, але Baldur's Gate 3 забрала в мене майже 120 годин на проходження. І я, скоріш за все, віддам їй щонайменше стільки ж на друге. Настільки це унікальний і неповторний проєкт. Але знову ж, якщо ви ніколи не грали ігри, побудовані на системі D&D, будьте готові, що поріг входу доволі високий, і на адаптацію потрібен час. А тому, попри велику кількість проблем та багів, попри спірні деякі рішення локалізаторів, мені не повернеться рука знизити грі оцінку, тому що монструозність проробленої роботи не може не вражати. А грати з українською такий проект на релізі – це просто неймовірне задоволення. Що рекомендую зробити вам і я. Зустрінемось вже за кілька секунд в попередньому відео. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Ось тут список всіх найкращих людей в світі, особливо подяка моїм мега та гігатронам. Зустрінемося вже за кілька секунд ось тут і дай Боже.